Всем привет, ребят! Сегодня 6-я серия Outlast. Прохождение. В предыдущей серии спрыгнул Валрайдер, короче, и мав нас догнати, я сховався там за декольчі. В цій грі нельзя битися, тут тільки ховатися, можна знімати на відео. Короче, починаємо. Треба там бігати, кричати. Так далі. Ну да. Короче, план я подивився, но я забув. Нам треба в самий край, блядь. І сюди теж треба в самий тупик, пізда. Дай попробуємо, в принципі непогано. Female drain, ага. Ага. Вертайся, блядь, не вийобуйся, давай вертайся. Ай, тлох, блядь. Але якщо попробувати його доганяти, блядь. Все, я понял, я пішов, короче, нахуй. Він пішов до цього, до фімейл, да, до фімейла варт. Ну, я понял, вони ведуть, короче, ці крани. Нам треба сюди. Крани ведуть, так легше, короче. Дрейн вау, заебись. Ать, і зараз їм ззаді нах. Нахуй. По цепка можна поняти, що не йде. Він зараз гадає, нахуй, походу гадає, блядь. Призрак, поросенок сбежал. Пизда. Нахуй! Тікай, блядь, тікай. Ахуя! Зразу треба бігти, блядь, короче, другу включати, я їбав свою їбацію. Що там ти, дядя, блядь? Худай трохи, кесь. Короче, він лох, ребят, ви поняли. Він не турнув, блядь. Він міг не вбити, бо він, блядь. Короче, кончу. Отут та пізда, по-любому. Він сюди не пролізе, но він пролізе, бля. Спуститесь по лестнице, тепер треба вертатися нахуй. А, блядь. Блядь, я отвечаю. Я ж казав, що воно появиться, блядь. Поросёнка, давай, блядь. То не стій там, блядь, дура, йди нахуй далі. Somebody lost. Короче, це Шрек, я понял. І досла шукає, блядь. Хуя Джекі Чан, блядь, да? Короче, коли він заходить за угол, то він пропадає. Мені треба просто бігти, блядь. Але він не дуже не знає. Ей, уйобок! Ха! Іди нах. І що далі, блядь?
Срался, дядь. Хуёво, дай бумажку, да. Иди, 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 давай, давай. Давай ближе иди до мене, брати. Шо, блядь? Все, пизда, брат. Ну что сделаешь, правда? Хуёво буду. Ха-ха, батл умеет, блядь. Там внизу, наверное, пиздец полный. И мне зараз и сюда спустить. Что там, брат? Нормальная глубина какая-то. Ход тут пацаны, блядь, движували, трохи прибрав. По идее тут монстрів не повинно бути, но. Зараз Валрайдер інші питання, блядь. Давай зверхи, блядь, прыгай на мене, пизда. Где шо казок? Кавру нельзя достать, блядь. Они это знают, что я, наверное, это все влазю, блядь. Они просто ожидают момента, чтобы не въебать их, наверное. Зар... Нет, я слышу это. Короче, я понял, что Валрайдер это у них авторитет, якому треба дать пизды, и тоді все налякают. Я иду себе спокойно, топаю, и зараз Валрайдер вилазит нахуй. Не стоит бояться меня. Блин! Тебя мы похожи. Ты знаешь, что реально, а что нет. Иди нахуй, не пизды, блядь. Да, знаю, похуй. Сука, я перекрив воду female ward, а не male. Ну вона закрита, бля. Давай, блядь, заеб... Та ти шо? Ха! Перепутав, наверно. Не, ну по-любому щось зараз буде, нахуй. Попей водички, зараз він б'є. Вкусно, бля. Валрайда! Вже, блядь, срав! Що це, блядь, вітає? Просто зря боїться, нахуй, нікого немає, не було. Направо, пошел налево, опять пошел налево. Идет сохранение, хуево, значит он бьет. Я скажу, блин. Вот хуй, блядь, а? А, ты тоже танцор, блядь. Не, ну по-любому бегать мы будем, отвечаю, блядь.
Мені лишилося спуститися і отримати... От, з цього моменту... Я скажу, пізда. Головне, хуй тічаш, тільки пригати треба, блядь. Ох, кеці, я тебе знайшов, блядь. Печат, нахуй, ёбать. Що, куди далі? Сука, щось лазить, блядь. Страшно не придумали самі сюди. Я поняв, що не сюди, я зразу це поняв. Валрайдер нас спасе. Ніхуя не поняв. Куди ти хуй? Ой, блядь! Короче, прыжками можно багатись, охуенно. Хорошо, что батареек дохуя, да? Джон Рембо, сэр. Куди нахуй йти, блядь? Блять, пиздец. Блять, здесь быстро. Пизда на. Верись, блять, верись, сука. Ебать. Да. Что хуй? Ты сегодня закинчил, блядь. Шоста серия, ребят. Дуже страшно, дуже прикольно. Блядь, нічого собі. Ви бачили, да, що зробило це чмо, блядь? Вони дебілов дають просто. Все, давайте в следующую серию. Всім пока, барбара.